Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Не закривати 9-річну школу у селі Борщівка Городоцького району вимагають батьки дітей, які там навчаються. Сьогодні вони приїхали до райцентру, аби сказати про це секретарю та начальнику відділу освіти Городоцької об'єднаної тергромади. До ОТГ Борщівка входить з грудня 2018 року. За словами мами шестикласника Іванни Гріх, у відділі освіти батькам повідомили, що сільську школу можуть реорганізувати у липні. Дітей відправлять навчатися у сусіднє село Турчинці. Батьки, каже Іванна Гріх, проти цього, бо вважають, що школа у Борщівці у кращому стані. Є твердопаливний котел, де дітям тепло в школі, є їдальня, якою всі задоволені, і діти, і батьки наші. Є також і вчителі, і школа. Вода є. Всі відповідні умови. А чого немає в сусідній школі? Ну, перша проблема – там немає води, там не підведена вода. Там опалення немає, там електричне опалення. Немає санузлів в приміщенні. Це є проблема. Основна проблема, чому вашу школу мають реорганізувати? Що вам сказали? Проблемою сказали нам, що це є, що в нас відсутній спортзал. Начальник відділу освіти Городоцької міської об'єднаної тергромади Сергій Рибак повідомив, що питання реорганізації Борщівської школи зараз перебуває на етапі обговорення. З 1 липня її мають передати на баланс тергромади. Що буде з цією школою, далі знає Надія Драганчук. Зараз вона працює у Городоцькому районі і подробиці розповість у підсумковому випуску новин. Вдруге перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Сьогодні він не з'явився на слухання справи. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня за рішенням Хмельницького міськрайонного суду його визнано винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Секретаря міської ради штрафували на 10 200 гривень та позбавили права керувати транспортними засобами терміном на 1 рік. Нагадаю, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Чиновник повертався з сімейного святкування. Наступне засідання у справі Михайла Кривака відбудеться 6 червня. Мешканці двох хмельницьких будинків виступають проти відкриття магазину на вулиці Гагаріна 23/1. Кажуть, крамниця на першому поверсі хрущівки створить їм незручності і знищить прибудинкову територію. Що саме не влаштовує цих хмельничан і чи законно ведеться реконструкція квартири під магазин, з'ясовувала Світлана Поробок. На першому поверсі цієї триповерхівки готують до відкриття кондитерський магазин. Як буде магазин, склад, всі машини будуть у нас в дворі. Їх так тут повно, що не пройдеш, нема двора. А ще зроблять алейку, будуть розгружати машини. Дітям взагалі навіть не буде де вийти в двір погратися. Що, дорожку, мені скільки того життя лишилося? Зіна Іванівна живе в цьому будинку з 1959 року. Стежку, якою вона виходила з двору, нині перегородили будівельники. Вони облаштовують тут окремий вхід та тамбур магазину. Оце, що все повалили, купила квартиру, живи, якби робив кожен так і не питався. І це я маю, чорт знає, тепер обходити її, цей магазин. Людмила мешкає в сусідньому з триповерхівкою будинку. Каже, що сама впорядковувала ось цю клумбу. І щомісяця платить гроші за обслуговування прибудинкової території муніципальній управляючій компанії. 78 гривень платимо місяць. Ми зробили клумбу, посадили якісь квіти, взяли нам, перекопали, перерили все на світі, навіть не спиталися, чи треба, чи не треба. Щоб перешкодити відкриттю магазину, жителі двох будинків викликали поліцію. 8 числа вечором викликали міліцію, міліція приїхала, склала протокол, сказали, що ніде не зареєстровано, нічого вони ніякого дозволу не мають, нічого самовільного, так захопили і строять оце все. Замовник реконструкції – підприємець пан Цапін. І з нами зустрівся його представник Володимир Гоза. Чи є у вас всі дозволи потрібних інстанцій? Архітектура і декларація на початок реконструкції в держгеодконтролю. У документі від управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради, який надали замовнику, йдеться, що реконструкція квартири під магазин передбачає збереження зелених насаджень і благоустрій прилеглої території. Тож представник замовника каже, клумба з квітами, кущами і деревами тут залишиться. Буде заборчик стояти. Чи заборчик, хто його має ставити? А ж я це ставлю. Що ви ставите? Буде заборчик ставити. Ви розумієте? Ви вже з таким негативом не бачили, що ми ще зробили, а ви вже з таким негативом. Чи дійсно прибудинкова територія належить жителям 13-го будинку на вулиці Гагаріна,
І чи мали замовники законне право використовувати її для будівництва, ми запитали у начальника управляючої муніципальної компанії «Центральна» Олександра Телішевського. Це прибудинкова територія, яка належить спільно мешканцям. Вона входить в територію цю, яку ми прибираємо, і за цю роботу мешканці сплачують. За словами Олександра Телішевського, через реконструкцію будинок може почати руйнуватися. Там вони відбили фундамент і хочуть приєднати цю прибудову до існуючого фундаменту будинку, що приведе до перерозподілу нагрузок на фундамент і, можливо, руйнація будинку. Олександр Телішевський каже, про будівництво на вулиці Гагаріна повідомить заступника міського голови, аби вони припинили реконструкцію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Віктор Кривий та Юрій Чорний. Новини Поділляцентр. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де є сміттєкамери. Такі будинки є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити там сміттєпроводи комунальники планують до 2020 року. Натомість хочуть встановити сучасні сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Ми вже на початку червня встановимо перших два підземних контейнери. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця. Буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від сміттєпроводів і де саме мають встановити підземні контейнери, дивіться в наших наступних випусках новин. Облаштувати регульований пішохідний перехід на зупинці ТЕМ біля МАУП в обласному центрі пропонує хмельничанин Юрій Гордєєв. Про це чоловік написав на сайті єдиної системи місцевих петицій. В день світлофор має працювати з таймером, пише Юрій Гордєєв. В інший час доби – після натискання кнопки. Пішохідний перехід автор петиції пропонує зробити з острівком безпеки і заїздом з тротуару для візків. Петиція зареєстрована вчора, станом на сьогодні її підтримали 3 людей. Сьогодні о 15-й годині розпочалося голосування за фіналістів міжнародного танцювального конкурсу серед музейників. До фіналу потрапило відео Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Як повідомив його директор Олександр Заремба, кам'янчани змагатимуться зі своїми колегами з Австралії, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Нової Зеландії, Канади та Мексики. Переможці обиратимуть онлайн-голосуванням на офіційному сайті конкурсу. Зараз ви побачите уривок відео, яке підготували кам'янецькі музейники. Голосування на сайті, яке ви бачите на екрані, триватиме до 15-ї години вівторка. Нагадаю, цьогоріч відбуваються 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. У них брали участь 48 музеїв з 14 країн світу. «Очі малечі» – виставку з такою назвою відкрили сьогодні в обласній науковій бібліотеці. Автор робіт, хмельничанка Вікторія Красуцька, представила 20 дитячих портретів. На них зобразила дитячі емоції. Спрямування творчого стилю молодого автора до сьогодення, до реалізму. І поступовий перехід на позиції глибокого розкриття духовних якостей і порухів душі маленьких героїв її картин. Тут ми бачимо і задумливість, і мрійливість, і острах. Все те, що є в житті. Цей напрям мені імпонує найбільше, тому що це напрям до реалізму, до осмислення і зображення реального життя.
Більше про виставку «Очі малечі» розповість моя колега Тетяна Ворожцова у випуску новин о 19:00. Це всі новини на цю годину. Побачимось!